тоді клади. Ну.
вже попоралася. Я закінчила глибоко, тоді так, готовно.
Така злюча цибуля. Ой. Воно якраз вже це починає кидати цибульку. Так, а я вже кинула, бачите, воно вже. Ой. Все.
О, дивіться. Чудово. То ви теж могли поїхати. Ну так, і бо хтось вдома лишився. А що, не можна, наприклад, ну як? Я звикла, що в мене батьки, наприклад, чи то і йти. Та то і йти, воно теж не можемо. А так, наступний раз, наприклад, вона собі кудись пішла, мені здається, особливо коли діти. Отак можна мінятися. Щоб завжди хтось був, хто може допомогти. Вдома ще менше, зараз діти порозходяться. Що тоді я маю робити? Працювати йти. Щоб були люди, щоб я не сама. Так, так. Щось робити. Так, Зараз ще буде дощ. так, за горба зараз як прийде. Ну, а в Бистриці не було дощу. Каже, сестра, я виділа, що така туча туди на вас пішла. Я кажу, другий раз ми туди вам пошлемо дощ. Бо вчора такий лівіняка був, так? От як би ми це щось готували? Коли піде дощ, ми приберемо. Може висипати його, що вірчик можна. Вірчик я купляла. Куди ви ці штучки? Я їх заберу.
Ну вже можна вкусити. Я добавляла. Ложка є. Угу. Буду накладати. Все, можете сідати.
Я чекаю, щоб чайник закипів, чи потім підемо. Потім. Алло. Смачного. Дякую. Смачно. Сказала, вона з цього, Хімчин, Угу. приїхала. Угу. Зрозуміла. Це мені завтра їхати в Соколівку. Угу. Я завтра зранку поїду за щитками, так? То ви завтра можете тирувати, так? У нас таке по плану, що ви можете покосити траву, а ми вам принесемо їжу. Ну, Трошки покосити і сісти поїсти. так треба покусити, щоб поїв, щоб заробив. Ну так. Да.